Провести операцію маляті, яке ще перебуває у лоні матері. Це вдалося британським хірургам із лікарні King's College. Подробиці знає Єлизавета Журавель. 29-річна Шері Шарп дізналася про страшний діагноз своєї дитини на 27-му тижні вагітності. Ультразвукова діагностика підтвердила – у ненародженого малюка розщеплення хребта. Ця вада являє собою неповне закриття нервової трубки у спинному мозку. Лікарі наголосили, дитина від самого народження стане інвалідом, адже такий тип хвороби майже невиліковний. Тоді ж професори британського медичного закладу King's College запропонували зробити унікальну операцію. Нам запропонували кілька варіантів. Один із них – перервати вагітність, на що я одразу дала негативну відповідь. Другий – це інвазивна операція, яку проводять прямо в лоні, не виймаючи дитини. Для мене це звучало дуже страшно. Я просто подумала, як вони проведуть хірургічне втручання без ризику для мене та мого маляти. Взятися за першу в світі таку операцію наважилася лікар King's College. Розповідає, готувалася до неї ретельно і навіть трохи нервувала. Адже такий тип хірургічного втручання не потребує розрізів і виймання плоду, а всі маніпуляції здійснюються майже наосліп. Підхід, який ми використовуємо, новітній. Процес дуже складний. Нам не потрібно розрізати живіт матері і діставати плід. Ми використовуємо три маленькі трубки, які проникають до матки. Одна з них робить розтин, дві інші накладають на незакриту нервову ділянку спеціальний імплант. Дитина народилася за кілька місяців після проведеної операції. Це хлопчик на ім'я Джексон. Шері ділиться своїми враженнями. Каже, що готова пройти з малюком тривалий шлях реабілітації. А лікарі додають, повністю вилікувати Джексона неможливо. Проте завдяки вчасно проведеному хірургічному втручанню хлопчик має шанс вирости повноцінною людиною. Єлизавета Журавель, подробиці телеканал Інтер.